нарешті ти заснула, бо я бачив, що ти ще годину тому щось там дивилася десь. Сьогодні твій день народження. Я хочу тебе поздоровити. І я знаю, що усі мрії обов'язково здійсняться. Обов'язково. Вибач мене за те, що я так увірвався в твоє життя і настільки докорінно його змінив. Якийсь, виходить, політичний спіч, а не поздоровлення. Разом ми побачили дуже багато моментів, чарівних моментів. І я впевнений в тому, що ми побачимо ще більше. І ми з тобою знову розлучені, але це вже приємна розлука. Ти знаєш, що я дуже скоро повернуся додому, і ми з тобою поїдемо в Лас-Вегас, і там ми одружимося. Ти довго в наречених ходити не будеш. Зароблю на бензин, на поїздку та на обручки, та поїдемо. Що я хочу сказати? Я хочу подякувати тобі, що ти є в моєму житті. Для мене ти є символ України. Для мене ти є те чарівне, що притаманне лише цьому суспільству і цій країні. Коли ми з тобою знайомилися, якщо це можна так назвати, я пам'ятаю, був дуже розлючений. Я вважав, те, що сталося, пов'язане з 112 каналом, було, ну, м'яко кажучи, неетично. Ти тоді це ще не розуміла. Я пішов на сторінку Фейсбуку. І, до речі, нам треба подякувати Марку Цукенбергу. Якби не його винахід, ми, мабуть, ніколи не зустрілися. І я продивлявся твої світлини. І там якось раптом якось затисалося одне відео, де я мав змогу побачити тебе вживу. І ти там декламувала вірші українські. От. І я побачив це, і далі ти пам'ятаєш. Далі я надіслав тобі з Аризони, використовуючи київський сервіс, квіти. Розставалися ми разів 12 чи більше. Не знаю, мені важко висловити те, що я відчуваю. Я знаю, як важлива для тебе була твоя кар'єра в цій країні, в якій не так вже багато можливостей, особливо для дівчини. Особливо для дівчини, якої, будемо нікого не ображати, але з першим шлюбом не дуже повезло. І дитина на руках, і сама, і треба всього цього добиватися, і батьки далеко, десь там, в іншій області. І ти дійшла, і ти стала одним з головних людей на 112 каналі. Так ми і познайомилися. І коли покидьки відвезли мене в ліс, ти поставила це все на терези. Свою кар'єру, добробут, комфорт. Я знаю, наскільки це тобі було важливо. Для тебе твоя донька і взагалі все, що ти робиш, було все в твоєму житті. Ти дуже пишалася тим, який ти пройшла шлях. І всього добилася сама. І це правда, тобі ніякий багатий дядечко не допоміг цьому. І ти це все поставила в той момент, була готова від цього відмовитися заради людини, яку ти не так вже й добре знала, заради людини, яка могла тебе зрадити, покинути, закінчити відносини. Ну, нічого взагалі не було, якби там, серйозно, чи домовленості якісь, чи ще щось. Але це
ти зробила цей вибір, тому що твоє серце підказало, що це є правильний вибір. І я був вражений цим. Коли ти бігла до СБУ, коли ти їм погрожувала, все, що ти могла зробити для того, щоб якось мене врятувати. Я в той момент був з мішком на голові, на колінах, в лісу. І ти одна з тих надзвичайних особистостей, яка могла це відчути на відстані. Багато людей це до сьогодні не відчуло, скажімо так. А ти відчула. І мене це вразило. Після цього ти все знаєш, як було. Ці безцінні моменти. Це белькотіння та вибачення Наливайченку в коридори 112 каналу. Ці всі. І ти, розумієш, ти мені тоді сказала, знаєш, я розуміла, в якій державі я мешкаю, але я ніколи не думала, що це буде стосуватися мене особисто. І я тобі сказав. І знаєш, в чому проблема цієї держави? Що багато людей думає саме так. Вони думають, ну я же перехожу вулицю на зелене світло, зі мною нічого такого статися не може. Тобто в твоє життя увірвався такий неадекват. Ну знаєш, я тобі таке скажу, зі мною сумно не буває. Ти вже в цьому запевнилася. І всі ці наші розлуки, і всі ці наші розочарування, і знову надія, і знову розочарування, і цей ролекостер, як ми називаємо в Штатах, тобто американські горки, зі мною це стандарт мого життя. Вибачай, якщо твоє спокійне життя дуже сильно змінилося. Ти часто ображаєшся, що я недостатньо уважний. Але повір мені, я про тебе думаю набагато частіше, ніж тобі здається. Я просто трошки така зайнята особистість, яка собі пригод набрала на одне місце і ніяк не може них позбавитися. Я тебе дуже люблю. І я ніколи нікого не зраджував. У мене є така риса. І я відчуваю, і до нещодавно відчував тебе оце відчуття, що ти щосекунди готова до того, щоб тебе зрадили. Що ти не можеш до кінця повірити, і тоді тобі в душу прийде спокій. Зараз я відчуваю цю трансформацію в тобі, я бачу, як ти вже це до тебе прийшло, і ти починаєш повністю на мене покладатися, і я бачу затишок твоєї душі в твоєму серці. Ти спиш зараз, ти обов'язково побачиш це відео, тому що я не тільки в шахмати грав, в шахи, я ще грав в покер, і я знаю, що якщо я зараз поставлю ту музику, яку ти слухала перед тим, як лягла спати, то Facebook це відео прибере. Тому я закінчу це відео, потім я його виключу, потім я включу нове, і там я вже поставлю цю музику для тебе. І якщо вона до тебе дійде, то дуже добре, а якщо не дійде, то я тобі ще раз її програю, обов'язково. І, ну, правильно було б співати серенади, але я думаю, я якби об'єктивно можу себе оцінювати, хоча багато людей думає, що це не так. І серенади ми залишимо мої для ворогів. Я думаю, це буде більш правильне використання моїх так званих музикальних талантів. От. А за мене нехай тобі проспіває Адріана Челентано. І я тебе дуже люблю. І у нас все буде добре. І цікаві пригоди лише починаються. Спи, моя кохана.